Друзі, можна говорити на різні теми, але сьогодні ми будемо говорити, мені так здається, про глобальне потепління. Тому що всюди про нього кажуть, написано про потепління, парниковий ефект, про різноманітні зміни в нашому кліматі і які будуть наслідки для тим паче України. Про це необхідно знати. Хоча з іншої сторони, я ще й чув, що якраз такі наслідки можуть бути навпаки корисними. То що ж нам прийняти? Я тобі так скажу, після того рейтингу, який ми ще не подивилися, і ті наслідки, які очікують увесь світ, тут не варто гадати, тут варто спілкуватися з фахівцем. І все ж таки брати в розрахунок факти, науку. Поговорим. Ну, я не фахівець. З цього питання, з інших так, але не з цього питання. Тому я запросила до нашої студії жінку, яка фахівця, яка точно дасть відповіді і прогнози тобі на твої запитання. Тому я поступаюся місцем, а ти готуй свої питання. Чекаємо. Тетяна Адаменко – кандидат географічних наук. Закінчила Одеський гідрометеорологічний інститут, керівник відділу агрометеорології Українського гідрометцентру. Автор моделі прогнозування врожаю сільськогосподарських культур в залежності від погодних умов. Співавтор національних монографій «Клімат України. Стихійні та небезпечні явища погоди в Україні. Оцінка впливу змін клімату на галузі економіки». Член Всесвітньої метеорологічної організації з підготовки щорічної доповіді щодо зміни клімату на планеті. Пані Тетяно, вітаємо вас. Дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Доброго ранку і дуже приємно за те, що ви разом з нами розпочинаєте свій ранок. Доброго ранку. Наше традиційне питання. Який ранок вам найбільше запам'ятався? Ну, найбільше запам'ятався із тих, що я пам'ятаю. Це все-таки був ранок в Арабських Еміратах, коли я вперше побачила Перську затоку. Це була моя мрія, вона здійснилася. І до цього часу, от, я так згадую, перше враження і те, що я змогла там поплавати в Перській затоці зранку, о 7-й ранку. Це було так, ну, класно, прикольно, супер. Ну, ми вам бажаємо, щоб ваші мрії збувалися і не одна. А ми з вами поговоримо вже про ту сферу, в якій ви професіонал. Які ви помічаєте, знаєте, можливо, з інших, коли спілкуєтесь з колегами, зміни глобальні, що відбуваються на планеті, і в чому їх, звідки береться і початок цієї проблеми? Тобто питання в нас про глобальне потепління, про його прояви, да? Ну, глобальне потепління і зміна клімату внаслідок глобального потепління. Це проблема номер два в світі взагалі на сьогоднішній день. А перший – це проблема тероризму. Що відбувається? Відбувається розігрів планети, тобто підвищується температура повітря на всій планеті. Звичайно, це не є такий тупий тренд до підвищення скрізь і на однакову величину. Різні регіони, різні материки, різні країни теплішують по-своєму. Але найбільше підвищення відмічається саме в північній півкулі, там, де ми з вами живемо. Причому найбільші підвищення характерні для континентальних країн, якою є Україна. Глобальне потепління відбувається внаслідок збільшення вмісту парникових газів в атмосфері. Є, звичайно, противники цієї теорії. Ну, я в кожній проблемі є за і проти, да. Але ж я, як людина, яка працює в системі гідрометеорологічної служби багато років, людина, яка має справу з фактичними даними спостережень, я підтверджую, що потепління в Україні є. І є не тільки в Україні, а взагалі на планеті. Про це свідчить взагалі увага всього світу до цієї проблеми. Тому що Всесвітня метеорологічна організація, членом якої є Україна, це така головна організація гідрометеорології на планеті, типу ООН, кожного року публікує свої заяви про стан глобального клімату. Так от, остання заява про стан глобального клімату, вони, ці заяви виходять конкретно за кожен рік. От заява 2018, про стан глобального клімату в 2018 році, вона взагалі за цей цикл, який Всесвітня метеорологічна організація відслідковувала, є найбільш тривожною. Тобто там говориться про те, що ми є останнє покоління, ну, не моє покоління, а ваше покоління, тобто декілька поколінь, які ще можуть осознати
українською. Ну, зрозуміти, відчути. Да, відчути і якось вплинути на те, що відбувається на планеті. Тому що глобальне потепління, воно взагалі фіксується десь з початку 70-х років. Але воно було дуже поступове, майже непомітне. А от починаючи з 89-го року, його називають зривним. Дуже стрімко почала підвищуватися температура. Якщо взагалі головна характеристика глобального потепління – це є середня річна температура повітря в конкретному регіоні або в конкретній країні і так далі. Тобто ми можемо зробити висновок, що за останні роки вже наша планета потроху-потроху, але не нагрівається. Потроху, але я б сказала, якби потроху, тут нічого страшного в цьому немає. Справа в тому, що воно набагато прискорилось. Якщо раніше за 10 років температура підвищилась там на 0,01 градуса, то зараз на 0,05 градуса, то зараз швидкість подвоїлася. Тобто ми маємо кожні 10 років тепліші, ніж попередні 10 років. Як геометрична прогресія, так розумію. Абсолютно. І оця межа психологічна і кліматична плюс 2 градуси, вона говорить про те, що доведено, що якщо середньорічна температура на планеті підвищиться на 2 градуси, то розпочнеться розбалансування кліматичної системи. Це загрожує надзвичайними лихами, особливо для країн, які знаходяться нижче рівня моря, наприклад, для островних країн. Ми з вами ще поговоримо про доволі цікаве явище, яке має назву «парниковий ефект». Що воно таке? Це по-перше. По-друге, в чому є позитивні, можливо, якісь прояви і негативні? Ну, парниковий ефект – це саме є причиною глобального потепління. Парниковий ефект, він завжди присутній на планеті, тобто з моменту її зародження. Якби не було парникового ефекту, то не було б взагалі життя на Землі. Однак і причиною парникового ефекту є вміст СО2 в атмосфері. Якщо відбувається таке дуже швидке збільшення концентрації СО2, то й посилюється цей парниковий ефект. Тобто планета розігрівається більше. СО2, або основний газ, який вважають, що він основний винуватець глобального потепління. Взагалі, дійсно, ви правильно сказали, що має позитивний ефект і негативний. Позитивний ефект – це має, перш за все, для рослин. Тобто збільшення концентрації СО2, воно впливає на урожайність, навіть якщо там не застосовувати якісь технології. Але ж одночасно це і є винуватцем глобального потепління. Ну, крім того, якщо взяти таку галузь, як сільського господарства, тут взагалі конфлікт інтересів. Тобто, з одного боку, СО2, збільшення концентрації СО2, воно позитивно впливає на врожайність. Uh-huh. А з іншого боку, сільське господарство є одним із джерел збільшення вмісту СО2 в атмосфері. Я повернуся до вашої відповіді з приводу того, що планета, вона потроху-потроху нагрівається. Уявімо з вами, що, наприклад, вона нагрілася на 3-5 градуси. Які будуть наслідки, ми кажемо, по-перше, для планети і, зокрема, для України? Значить, я б не хотіла дожити до того моменту, коли температура підвищиться на 3-5 градусів. Зараз людство перебуває в стані такого занепокоєння, щоб не досягнути межі 2 градуси, а краще зупинитись на 1,5 градуси. Тобто зусилля людства направлені на те, щоб не допустити саме такого розігріву, про який ви сказали. Хоча є в кліматології такий вид діяльності, як створення сценаріїв зміни клімату. Тобто, наскільки наші вчені рахують, наскільки там температура підвищиться до 30-го року, до 50-го, до 100-го року. При цьому беруться до уваги, звичайно, ймовірність збільшення концентрації парникових газів. Ну, от ми, як ведучі, теж працюємо за сценарієм. У вашій сфері теж є сценарії. Який ваш сценарій на найближчі, наприклад, 10 років? Чого для України? Так.
Да. Для України. В Україні за всіми сценаріями, які існують, а на сьогоднішній день їх десь близько 20, потепління буде продовжуватися. І найближчі 10 років, в принципі, в Україні нічого страшного не відбудеться. Хоча ми теплішаємо, наприклад, теплішаємо, ніж західні країни. Тобто у нас буде сценарій який, що зима буде теплішою, літо буде теплішим, взагалі середньорічна температура повітря буде підвищуватися. Дякую вам за відповідь. Да, що стосується опадів, те, що для нас надзвичайно важливо, тому що ми маємо засушливий клімат, то кількість їх прогнозується в межах тієї, яка зараз є. Однак при підвищенні температури ефективність цих опадів буде зменшуватись, тобто Україна буде потерпати від засух. Ну от щодо вашого останнього слова, буде підвищуватися температура, у нас буде і засуха. Доволі часто зустрічаю таку інформацію в інтернеті. Я кажу, що якщо у нас зміниться клімат, то може змінитися якраз і врожайність. І ми, можливо, найближчим часом будемо вирощувати банани, кокоси, ананаси і все інше. Чи може таке бути? Ні, такого в принципі не може бути. Для того, щоб вирощувати банани, ананаси і решту екзотичних культур, кожна культура має свої вимоги до метрологічних параметрів. Так от для того, щоб вирощувати ананаси, треба мати середньорічну температуру повітря не меншу, ніж 20 градусів. У нас в Україні вона наразі становить 9,2 в середньому. Тобто у нас ніколи не складуться умови для вирощування такої культури. Але ми будемо сподіватися, я думаю. Але у нас є багато можливостей розширити той набір культур, який у нас є, не тільки взагалі за видом, а за площею поширення цих культур. І вже такі випадки є, виноград на Київщині і так далі. Я просто певною мірою хвилююся за Україну, думаю, нам би було б і економічніше, і набагато смачніше споживати свої. А от якщо ми говоримо якраз про гроші, економність, то чи є певні розрахунки, чи є прибуток, або навпаки ми втрачаємо певні кошти із-за того, що у нас змінюється клімат в Україні саме? Ну, знаєте, кліматологи стверджують про те, що підвищення температури річного повітря, середньорічної температури повітря на 1 градус дає прибавку урожаю зернових культур на 1 центнер. Безкоштовно, тобто від природи. Угу. Що збільшується теплозабезпеченість вегетаційного періоду. Таким чином подовжується період, тобто період життя певних культур і рослин. А чим більше рослина живе, тим більше вона створює продукції. Я знаю, що існують певні квоти. Чи можливо якимось певним чином на них заробляти в Україні? Звичайно, Україна це робить. Ну просто робить. Це таке питання таке не моє, але дійсно, зважаючи на те, що у нас настільки мало вже викидів, ми можемо за ці кошти певним чином щось будувати. Пані Тетяно, і орієнтуючись, наприклад, коли я їздив до своєї бабусі, багато знав таких приказок або прикмет, коли, наприклад, там ластівка полетіла, має бути дощ, наприклад. Ну і люди, звичайно, прогнозували певну погоду, так. Ну ми розуміємо, що ви не народний такий спостерігач, ви професіонал своєї справи, то зі своєї сторони, що ви пророкуєте, що ви прогнозуєте, яким буде літо, весна, осінь, зима? Значить, що стосується прогнозу погоди? Можу сказати на квітень. Взагалі, що стосується довгострокових прогнозів погоди? Вони справжуються не дуже добре. Причому не тільки в Україні, а взагалі у світі. Тобто ми користуємось світовими моделями розрахунку довгострокових прогнозів. Але зважаючи на те, що кухня погоди – це світовий океан, де дуже мало спостережень, тобто неможливо в моделі прогнозування, довгострокові моделі прогнозування завести багато фактичних даних з океану. Тому це та проблема, з якою людство, мабуть, не справиться ніколи. Ну, можливо, там через тисячі років, коли буде все в нас в метеорологічних станціях і в океані. Тому справжуваність таких прогнозів погоди, як 2 місяці, 3 місяці на літо, ну, я можу вам тут наговорити, але це буде неправда. Тобто це не буде прогноз. Що прогноз – це, коли я вам скажу, що завтра буде плюс 10 в Києві.
І буде дощ в другій половині дня. Оце прогноз. А коли я буду говорити там тепліше, холодніше, може буде, може ні, то це вже не прогноз, це вже ну, якби експертна оцінка або тенденції. Значить, сьогодні ми можемо говорити про квітень. У нас є такий прогноз місячний, і він говорить про те, що середня місячна температура повітря у квітні буде вищою за кліматичну норму. Тобто за попередній 30-річний період десь на градус півтора. Угу. При цьому ми будемо мати з сьогоднішнього дня 5 днів антициклональної сухої погоди. З 4 квітня у нас починається зміна синаптичних процесів, пройдуть дощі, але температура повітря буде підвищуватися. А однак ми можемо говорити про тенденції, тобто ті аналіз тих спостережень, які вже є. Так от, цей аналіз свідчить про те, що квітень в середньому потеплів на 1,5 градуса. Ну, от, наприклад, після квітня вже тенденція на літо. Що можна говорити про літо? Літо починається з переходом середньої добової температури через плюс 15 градусів і закінчується восени, коли знов температура опускається нижче, ніж плюс 15. Таку тенденція останніх років говорить про те, що літо у нас стало тривалішим на 20 днів в середньому, і на це треба розраховувати. Угу. І те, що воно буде жарким, це безперечно, немає зміни тенденції. Тенденція тільки на підвищення. Ви сьогодні завітали до нашої студії, і, можливо, ми зробимо від себе прогноз тепер для вас. Можемо зробити це? Да, це доволі просто. Прогноз такий, що зовсім скоро ви знову завітаєте до нашої студії. Дякую. Ми дякуємо ще раз вам за те, що ви сьогодні прийшли і разом з нами розпочинаєте ранок. І, звісно, ми вас запрошуємо ще раз. Дякую вам. Нашим телеглядачам також дякуємо і залишайтеся з нами.